2003 році Верховна Рада затвердила пісню «Ще не вмерла Україна» і «Слава і воля» державним гімном. Його історія почалася з 1862 року, коли український етнограф і поет Павло Чубинський написав патріотичний вірш «Ще не вмерла Україна», а священник Михайло Вербицький склав музику. Зараз український гімн звучить як символ невмирущої сили народу, який обрав шлях свободи і незалежності.